Зараз у фактах. В Україні статистика заражень ковід за день покращилась, проте подекуди все ще виникають масові спалахи. США, Бразилія і Росія лідирують за кількістю інфікованих. Одночас у Москві та Нью-Йорку знімають карантинні обмеження. Працівники підприємства «Антонов» вийшли на мітинг. Протестують проти звільнення їхнього керівника. У США ховають Джорджа Флойда, темношкірого, якого задушив поліцейський. Мітингувальники ж вимагають позбавити поліцію фінансування. Спецрепортаж. Небезпечне ракетне паливо, яке будь-якої миті може вибухнути, починають утилізувати. Уряд виділив гроші. В ефірі «Підсумок фактів вівторка» у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. І починаємо ми з термінової новини з передової. В Авдіївці підірвався автомобіль Збройних сил України. Поранено 10 наших вояків. Усе сталося сьогодні вранці неподалік Палацу культури Авдіївського коксохімічного заводу. На невідомій вибухівці підірвався останній автомобіль колони. У військових мінно-вибухові травми, всім надано медичну допомогу. Сьогодні ж на передовій ворог атакував 8 разів. З мінометів гатив біля Кримського, Оріхового та Вільного. З гранатометів в районі Мар'їнки. На щастя, сьогодні втрати поранених немає. Поки ж відносне затишшя, наші воїни, незважаючи на 30-градусну спеку, укріплюють окопи. Ми все одно готуємося до зустрічі з ворогом, відбити свою землю. Так що буде якби все у нас добре завдяки підтримці з тилу. За минулу добу кількість нових хворих в Україні трішки зменшилася порівняно з попереднім днем – 394. Загалом інфікованих – 27 856. Одужало за минулу добу – 217 хворих, загалом – 12 412. 13 людей завчора померло, від початку епідемії – 810 жертв. За кількістю заражень за добу лідирує Львівщина – майже півсотні випадків. Позитивним виявився майже кожен п'ятий тест. Загалом хворих понад 2200 – це найбільше після Чернівецької області та Києва. Натомість у столиці більш ніж удвічі знизилась кількість інфікованих – 33. Поменшало заражень і на Буковині – за добу лише 31. У лікарнях залишається майже півтисячі пацієнтів, а кожен п'ятий буковинець, який здав ІФА-тест, має антитіла, тобто перехворів на ковід. На Харківщині інфікована багатодітна родина, 8 людей. Хворіють безсимптомно, ймовірно, заразилися від родича. На Одещині на карантин закривають села Криничне та Дмитрівка. Там 34 хворих. У районі обмежили роботу громадських закладів і транспорту. На Черкащині спалах у психоневрологічному інтернаті в Золотоноші. У корпусі, де живе 26 підопічних, ковід виявили у 21-го. Стан інфікованих задовільний. Інтернат на ізоляції, приміщення і територію обробляють. Першою захворіла санітарка. Кажуть, що вона вживала жаропонижаючі ліки, тобто, щоб приховати те, що вона хвора. І тільки в неї зміна закінчилась, вона відразу звернула до сімейного свого лікаря. ВООЗ заявляє, що незважаючи на спад пандемії у Європі, загальна статистика по світу погіршується. Коронавірус нині перекинувся на інші території – у Південну і Північну Америку та Південну Азію. У світі вже 7 241 тисяча інфікованих, померло 409 тисяч, одужало 3 566 тисяч. За кількістю заражених лідирують США, Бразилія, Росія. Водночас Москва і Нью-Йорк виходять з карантину. Репортаж Наталії Луценко. Майже 80 днів карантину, сотні тисяч заражених і понад 20 тисяч загиблих. Після такого стресу і болю Нью-Йорк поступово повертається до нормального життя. У місті почався перший етап послаблення обмежень. Запрацюють майже усі магазини та відновиться будівництво. Приблизно 400 тисяч жителів Нью-Йорка цього тижня повернуться на роботу. Всі жителі Нью-Йорка мають пишатися тим, що ми дочекалися цього дня. Це коштувало нам багато зусиль. Ми сиділи вдома, дотримувалися дистанції, вдягали маски. І сьогодні ми радіємо, що тисячі нью-йоркців повернулися на роботу. Однак у США досі сумне лідерство у світі за кількістю захворювань. Понад 2 мільйони інфікованих, хоч і майже 800 тисяч одужали. У Росії ж, яка третя у світі за кількістю недужих на ковід, понад 8,5 тисяч нових заражень щодня.
Загалом хворих на коронавірус там майже півмільйона. Понад 6 тисяч померлих, але 242 тисячі уже одужали. Відсьогодні російська столиця скасовує карантин, який запровадили у березні. 9 июня відміняється самоізоляція і пропускний режим. Вместе з ними відміняється і графік прогулок. Жителі міста можуть без обмежень виходити на вулицю. Однак деякі російські ЗМІ пишуть, що мер Москви Сергій Собянін відкриває місто не тому, що воно готове, а тому, що Кремль просить, щоб підготуватися до голосування про зміни до Конституції, які дозволять Путіну і надалі утримувати владу. В Європі ситуація покращується. В Іспанії жодної смерті від коронавірусу за добу. Суттєве поліпшення в Італії. У Бельгії напередодні відкрилися практично всі заклади і храми. А у Франції неподалік Парижа запрацював один з найкрасивіших парків країни – сад Клода Моне. Однак з новими правилами. Все так красиво, немов у казці. Особливо гарним все здається після тривалого карантину. Але складність у тому, що треба бути у масці, тримати дистанцію від людей і перебувати в садах довго не можна. Утім, у Всесвітній організації охорони здоров'я тим часом застерегли розслаблятися рано. Хоча ситуація у Європі покращується, але майже 75% нових заражень нині у 10 країнах Південної та Північної Америки та Південної Азії. Та є хороша новина, повідомляють у ВООЗ. Хворі, які переносять коронавірус безсимптомно, у більшості випадків не заражають інших. А британські науковці порахували, що жорсткий карантин в 11 країнах Європи врятував життя понад 3 мільйонам людей. Однак поки інші сиділи під локдауном, деякі країни не вводили карантин взагалі, і їхня статистика невтішна. Наприклад, Білорусь, яка відмовилась від обмежень, сьогодні перетнула психологічну позначку – понад 50 тисяч заражених коронавірусом. У Швеції, яка теж не запроваджувала карантин, нині 45 тисяч хворих. Її антивірусний експеримент чимало медиків називають провальним, утім головний епідеміолог країни Андерс Тегнел іншої думки. Звісно, є моменти, які можна вдосконалити і зробити інакше і краще. Утім, це не означає, що стратегія Швеції неправильна. Ми досі щасливі, що обрали такий шлях. Розповсюдження хвороби повільне, а решту ми владнаємо. Хоча за останніми опитуваннями оптимізм шведів щодо стратегії Тегнела проти вірусу суттєво вщух. І вони все більш схильні вважати, що в країнах із жорстким карантином соціальне дистанціювання спрацювало краще. Наталя Луценко, «Факти», ICTV. У Мінському процесі оновлення до складу української делегації увійшли вимушені переселенці з Донецької та Луганської областей. Це відомі журналісти Денис Казанський і Сергій Гармаш від Донецької області, голова міжнародної громадської організації «Луганське земляство» Вадим Горан та лікар Константин Ліпстер від Луганської. Вони увійшли до політичної підгрупи як радники і мають право виступу з питань, які потребують обговорення і консультації з представниками окупованих територій згідно з положеннями мінських домовленостей. Сьогодні онлайн вже відбулося засідання політичної підгрупи, у роботі якої брали участь Казанський і Гармаш. Ліпстер та Горан долучаться завтра. У коментарі «Фактам» нові радники наголосили, погодилися брати участь, адже переконані, що вони, як громадяни України, яких російська окупація змусила стати переселенцями, мають більше морального права представляти Донбас під час мінських перемовин, аніж будь-які висуванці окупаційної влади регіону. Чому громадяни Росії спілкуються про особливий статус у складі України? Як це так? Громадяни Росії мають вирішувати проблеми Росії. Я громадянин України, у мене немає іншого громадянства, інших паспортів. Відповідно, я більш маю морального права, так само, як і інші учасники цієї групи з нашого боку. Да? Ми маємо, скажімо так, стільки ж права вирішувати долю цього регіону. Після сьогоднішнього засідання Денис Казанський у Фейсбуці написав, що російська делегація запізнилася на засідання на 40 хвилин, але не висловлювала жодного протесту проти участі переселенців. А от представники угруповань на їхню появу відреагували нервово і навіть грубіянили. За словами Олексія Резнікова, першого заступника голови української делегації у тристоронній контактній групі, за потреби будуть залучати й інших вимушених переселенців. Наприклад, коли обговорюватимуть питання амністії, то, напевно, запросять фахових юристів. А коли говоритимуть про гуманітарні питання, то правозахисників. Кандидатури вже є. Радники української делегації також наголошують, що сьогоднішнє і всі подальші засідання – це робота винятково в рамках мінського процесу. Жодної консультативної ради чи прямих перемовин з Донецьком і Луганськом, які викликали шалений спротив української громадськості, не буде. Сергій Гармаш переконаний, що віднині у переговорах більше немає представників угруповань, а є представники від України і від Росії. Привет.
У нас там имущество, скажем так, у кого-то родные, у кого-то могилы родственников, да, то мы все равно остаемся жителями Донбасса, даже если кто-то туда не вернется. Но тем не менее, мы имеем непосредственное участие, отношение к этому региону. Кому, как не нам, определять, да, какой будет этот статус, нужен ли он вообще, какие, на каких условиях там должны проходить выборы. Суд у справі про збиття літака рейсу MH17 продовжив засідання у Нідерландах. Процес триває щодо перших чотирьох підозрюваних – Ігоря Гіркіна, Сергія Дубинського, Олега Пулатова і Леоніда Харченка. Однак вони не з'явилися на засідання. Водночас суд готовий заочно вести процес без підозрюваних. Нідерландська прокуратура заперечила російську версію, що ракету нібито випустили з підконтрольного Україні району. Також Нідерландський інститут судової експертизи заявив, що з тіл загиблих дістали 29 сталевих осколків. Експерти порівняли фрагменти ракети і констатували схожість з буком нового типу, що заперечував Крим. Нагадаю, малазійський борт був збитий 17 липня 2014 року над окупованою територією Донецької області. Загинули 298 людей. Неспокійно нині на держпідприємстві «Антонов». Сьогодні зранку сотні працівників вийшли на мітинг. Кажуть, під керівництвом «Укроборонпрому» вже 6 років не мають обіцяних замовлень. Їх постійно перевіряють. А останньою краплею стало сьогоднішнє звільнення директора Олександра Донця. До того ж, незаконне, оскільки від минулої п'ятниці він на лікарняному. Окрім того, «Укроборонпром» свідомо гальмує затвердження річного фінплану підприємства та вимагає сплачувати 15% від чистого прибутку авіаційників. Существует перечень государственных органов, которые имеют право устанавливать какие-то нарушения. Это налоговая инспекция, это государственная аудиторская служба и правоохранительные органы. Нет ни одного вывода этих уполномоченных органов, что руководством государственного предприятия «Антонова» было нарушено законодательство. Натомість в «Укроборонпромі» заявили, що рішення про звільнення ухвалене після ретельної перевірки, матеріали якої вже направили до СБУ та НАЗК. Зокрема, виявлені численні факти неефективного управління, нецільове використання об'єктів державної власності, зловживання та порушення з боку керівництва, що могло призвести до значних збитків. Звільненому директору вже навіть знайшли заміну. Тимчасово виконуючому обов'язки керівника підприємства призначено віце-президента з проєктування підприємства «Антонов». На сьогодні перебуває головним конструктором. Ми сподіваємося, що саме його досвід і життєва позиція дозволить повернути Антонову минулу славу і забезпечити серійне виробництво літаків сімейства Антонова. Перший прямий вантажний потяг з Китаю прибув в Україну. З Піднебесною контейнерний склад подолав відстаню понад 9 тисяч кілометрів за 15 днів. Проїхав 4 країни і прибув до Києва. В «Укрзалізниці» кажуть, нове сполучення значно пришвидшить доставку товарів, адже раніше контейнери транспортували в Україну морем. І це тривало мінімум 45 діб. Від початку року залізницею товари почали доставляти транзитними потягами, які курсували до країн ЄС. Прямого сполучення Україна-Китай не було. Нині ж цим потягом можна перевозити різний вантаж – від взуття до бурильних труб, у складі 31 контейнер. Наступні рейси заплановані на 16 та 26 червня. В «Укрзалізниці» планують забезпечити постійне курсування прямого потяга з Китаю також до Харкова та Дніпра. Сьогодні у США ховають Джорджа Флойда, темношкірого, якого задушив поліцейський під час арешту. Напередодні люди в багатьох містах влаштовували акції пам'яті. Зі свічками, квітами ставали на коліна. Рідні загиблого зі сльозами на очах дякували усім за підтримку. Церемонія прощання розпочалася нещодавно. Флойда ховають у Х'юстоні, церемонію транслюють онлайн. Для родини зібрали величезну суму, за даними медіа, понад 13 мільйонів доларів. Тим часом світом перекотилася хвиля акцій проти расизму. Демонстрації відбулися в Австралії, Мексиці, Бельгії, Британії та Франції. Дуже боляче. Та я дякую вам. Ми доб'ємося справедливості. Знаєте, якщо б йому запропонували пожертвувати життям, щоб об'єднати світ, він би погодився. Ми дуже його любили. Тим часом у США мітингувальники вже сформували головну вимогу до влади. Вони хочуть позбавити поліцію мільярдного фінансування. Подробиці у спецрепортажі нашої колеги з «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко.
Позбавити фінансування поліції – одна з вимог протестувальників, яка викристалізувалася за майже два тижні масштабних демонстрацій у Сполучених Штатах. Хтось виступає за тотальний розпуск, інші – за системні реформи. Але багато протестувальників переконані – бюджети поліції мають суттєво скоротитися. Річний бюджет поліції Нью-Йорка – 6 мільярдів доларів, Лос-Анджелеса – 2. Частині грошей протестувальники бачать краще застосування. Я вважаю, і багато людей погоджуються зі мною, що гроші, які ми витрачаємо на фінансування поліції, можна спрямувати на розвиток громад. Охорона здоров'я, освіта. У нас тут є вчителі, які працюють без бюджетів. Розбудова громад, школи. Експерти пояснюють, зокрема, частину грошей можна перенаправити на соціальні служби, які займаються питаннями психічного здоров'я, домашнього насильства, безпритульних. Зараз на всі ці виклики у США приїжджають поліцейські. Використання поліції у відповідь на всі наші проблеми стало дуже нормальним. До такого рівня, що ми навіть не можемо уявити, як по-іншому можна впоратись із ситуацією. Найбільшу проблему протестувальники бачать у надмірному застосуванні сили поліцейськими, особливо проти афроамериканців. У Мінеаполісі, де в руках поліції і загинув Джордж Флойд, правоохоронці використовують силу проти темношкірих у 7 разів частіше, ніж проти білих американців. Це офіційні дані міста за минулі 5 років. Щоб відновити довіру, міськрада Мінеаполіса оголосила про плани розпустити поліцейський відділок і переосмислити правоохоронну систему міста. Ми зобов'язуємося припинити токсичні відносини нашого міста з поліцейським відділком Мінеаполіса, покласти край охороні правопорядку у такій формі, як нині, і відтворити систему громадської безпеки, щоб ми дійсно почувалися в безпеці. Напередодні мер Нью-Йорка Біл де Блазіо заявив, що частина бюджету поліції міста піде на програми підтримки юнацтва і соціальні служби. На 100-150 мільйонів доларів пообіцяв урізати бюджет міської поліції мер Лос-Анджелеса Ерік Гарсетті. Однак нині таких випадків одиниці. Більшість американських політиків обережно ставляться до ідеї зменшення фінансування поліції, а тим паче розпуску, а низка категорично проти. Втім, американські конгресмени, як демократи, так і республіканці, вже працюють над законодавством, яке б змінило роботу поліції. Президент Трамп заперечує існування системних проблем, хоча його радники кажуть, вивчають можливість запровадження певних змін. Ми не можемо позбутися найкращих у світі правоохоронців. Ми будемо обговорювати певні ідеї, певні концепти, певні речі, але ми не позбавимо фінансування поліцію. Проти зменшення фінансування поліції і ймовірний кандидат у президенти від демократів Джо Байден. Втім, каже, він за реформи. Так чи інак, одного протестувальники уже досягнули. Америка серйозніше заговорила про необхідність змін в правоохоронній системі. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, «Голос Америки», спеціально для ICTV. В Україні нарешті знайшли гроші на утилізацію твердого ракетного палива, яке залишилося з часів Радянського Союзу. Уряд виділив понад 130 мільйонів гривень. Правда, вистачить цього лише на знищення 4 ракетних ступенів, а загалом їх 38. Тверде ракетне паливо зберігається на Павлоградському хімічному заводі. Це єдине підприємство в Україні, на якому можна його утилізувати. Речовина дуже небезпечна. Вибухнути може при найменшому відхиленні від температури зберігання. У зоні ризику майже 5 мільйонів людей. Подробиці в репортажі Христини Венгаляускайте. Ось цей цех простояв зачиненим півроку. Саме тут утилізують тверде ракетне паливо. Це ступінь міжконтинентальної балістичної ракети, яка містить 47 тонн палива. Щоб його видобути, потрібно майже 40 днів. Ступінь, вона завозиться на кантовувальник, встановлюється, розкріпляється. Встановлюється наклонне положення під угол 60 градусів, встановлюється технологічна оснастка. Після цього вузлом форсунок і давленням 500 атмосфер відбувається гідровимивання твердого ракетного топлива із каналу. 1800 тонн ракетного палива зберігають у таких ангарах з дотриманням вологості й температури. Відхилення від параметрів критичне для речовини. Всього 1 градус тепла пришвидшує хімічні реакції в десятеро. Усі 38 ступенів треба терміново утилізувати. Паливо нестабільне і небезпечне. В ході от таких от реакцій внутрішніх відбувається у них розлаження. І тут екзотермічний процес, тобто він зв'язан з виділенням тепла. Виділення тепла більше, ніж температура 140 градусів, приводить до воспламенення, взриву цих ступеней.
Таке на вигляд тверде паливо, яке дістають із ступенів. Перероблену речовину та її компоненти використовують для цивільних потреб, зокрема для виробництва промислових вибухових речовин. Його можна закачувати скважини під воду і підривати, добиває полезні ископаємі. Компоненти переробленого твердого палива використовують і в оборонній галузі, зокрема при створенні вибухових сумішей для боєприпасів. Они используются, значит, как сырье в ракетной тематике типа Вильха или оборонной промышленности, значит, для того, чтобы, ну, добавить, будем говорить, или приготовить топливо для ракет. Програма утилізації палива на Павлоградському хімічному заводі стартувала 15 років тому. Відтоді утилізували 2/3 речовини. Переробити все не вдається через перебої з фінансуванням. Півроку тому гроші закінчилися, цехи з утилізації зупинилися. Довелося звільнити понад 500 людей. І лише тепер працівників повертають на роботу і відновлюють переробку. З резервного фонду виділили 133 мільйони гривень. Щоправда, цього вистачить тільки на 4 найкритичніші ступені. Решта 34 знову на черзі. Аби утилізувати всі ступені, необхідно понад 1 мільярд 200 мільйонів гривень і 3 роки. Але час грає проти. У разі вибуху одного елемента здетонують решта. А це неминуча екологічна катастрофа. Причому не лише для Павлограда. У зоні ризику майже 5 мільйонів жителів сусідніх областей. Христина Венгелівськайте, Денис Синегін, Факти, ICTV. Факти бажають вам гарного вечора, на добраніч. Побачимось завтра.